Сьогодні будемо говорити про таке поняття як база. База топології. Або що таке база топологічного простору. Це одне те ж саме. Значить, зараз гляну, чи є та книжка, про яку ми всі говоримо. Секундочку, що ви бачили. Back to notes. Так, зараз секундочку. Я вам би радив перед тим взяти і почитати, що таке прорах 3.2. Ми сьогодні поки що не будемо говорити про замикання внутрішність, можемо говорити про базу топологічного простору. Що таке база? Якщо ми визначали якусь ставу топологію на X, то вона задовольняла трьом умовам. Перше, що порожня множина, сама множина х є елементами цієї топології. Друге, що довільне об'єднання якоїсь сім'ї гамма, так, є елементом топології. Якщо гамма є під сім'я топології. І третє, що якщо ми мали два елементи топології у і в, так, то їхній перетин так само був елементом топології. Справа в тому, що перевірка таких умов є досить складною. Скажімо, вже є звичайні топологічні простори, які не мають звичайної кількості відкритих множин. Цих відкритих множин є незвичайна кількість. Ну, тут багато не треба багато чого думати, просто якщо ми візьмемо натуральні числа і розглянемо дискретну топологію на них, тобто це що буде? Це будуть всі всеможливі підмножини натуральних чисел. То справа в тому, що вже таких елементів буде незвичайно, а саме потужність такої топології, то вже буде континуум. Навіть я би так подивимо, то що ми будемо писати алеф 1, просто напишу цей континуум. Тобто її потужність дорівнює від потужності відрізка на людей. Ну, є багато різних топологій, просто на натуральних числах, тобто на звичайних множинах, які відмінні від дискретної топології, потужність їх є незвичайна. І тому описання таких топологій є досить складна. Річ тако напряму, якщо описувати топологію. І тоді народ вирішив дуже просто. Чому би нам би не ввести таке поняття, як база, в тому розумінні, що ми через неї будемо генерувати всі відкриті підмножини. Ну от визначення таке простеньке. Значить, нехай та топологія на х. Сім'я підмножин B, яка є під сім'єю Tau, називається базою топології Tau. А якщо
кожен елемент. Елемент сім'ї Тау можна зобразити, можна представити. Як об'єднання. Сім'ї Б. Ну, давайте от прості, самі простий приклад. Якщо ми маємо що підставити публічний простір, позначимо через B всю сім'ю тагу. Ну, я бачу. Ну, чому? Бо кожен U став, так? Я можу записати як U з B. Тобто сама топологія вже зразу базою цієї топології. Якщо ми говорили про дискретну топологію, якщо тау D дискретна топологія на X, то ми можемо взяти, наприклад, базу цієї топології, значить, ну, B1 дискретна тварка напише. Це що, це всі можливі одноточкові підмножини. Ну, чому це так? Ну, тому що, що таке дискретна топологія? Значить, у є елементом дискретної топології, так? На X. Тоді тільки тоді, коли просто U є підмножена X. Ну, і тоді U я можу зобразити яким чином? Це є об'єднання всіх одноточкових таких множин. X належить U. У кожну множину можна зобразити як об'єднання одноточкових множин, так? Ну, своїх точок, як одноточкових множин. Значить, другу базу, наприклад, там B2, я можу записати як, що таке, як A, такі підмножини з X, що їхні потужності скінченні. Звичайно, що там є вже одноточкові підмножини, то тут всі в B2 є. Отже, це буде базою. Ну, чому будь-яку підмножину можна зобразити як об'єднання одноточкове. Тобто інші мене вже не цікавлять. Значить, ну і природньо ж тут виникає два таких питання. Ну, по-перше, нафіга це нам здалося. Значить, а друге питання, а що з цим робити? Якщо ми брали метричні простори, так? То ми що казали, що U є відкрита в метричному просторі, так? Так? Якщо U можна зобразити, так? Як об'єднання якихось епсилон куль певних точок цього метричного простору. Ну, не знаю, як там це, ну, просто напишемо так. Це епсилон кулі, так? Епсилон х кулі точок х. Про це можна. Отже, в метричному просторі насправді вже базу утворюють всі епсилон відкриті кулі. Тобто ми вже у значенні відкритої множини, ми вже вкладали те, що
кожне від що вона є об'єднанням, значить вже базис там є, з чого ми це ліпили, так? Ми ліпили з відкритих епсилон. Якщо ви берете звичайну топологію на R, домашні, не знаю, там домашні вона були чи ні, але що таке tau звичайна топологія на R? Ну, елементи tau, значить A належить tau звичайному, так? Тоді тільки тоді за означенням, якщо A є об'єднанням якихось інтервалів. Там. А іте, Б іте, так? Таких об'єднань інтервалів. Які це інтервали? Чи їх є злічена кількість, чи це не злічена, чи це скінченна, чи навіть порожня, так? Це не суттєво. Але такі інтервали вони утворюють базу звичайної топології на R. І тоді природньо виникає таке питання. Бо що я говорив, на що нам це здалося? А друга річ, що це нам дає? Справа в тому, що вивчати всі відкриті множини є дуже складно. Як я вже казав, якщо маємо незлічену множину, на ній може бути незлічена кількість відкритих підмножин. Якщо ви візьмете простори функцій, які би ви мали вже почали вивчати в функціональному аналізі, чи вже вивчали, то там є дуже багато різних топологій. Слабка топологія, слабка з зірочкою, там якісь є сильні топології. І ці топології певним чином пов'язані, скажімо, з функціями, чи з функціоналами, чи з операторами, саме з топологією того простору, лінійного простору, на якому він зайнятий, якщо це є метричний, чи нормований, чи ще якісь там, в залежності від того, що він є, там вони якось там виникають якийсь певним чином. І в кожній топології ці функції ведуть себе по-різному. І якщо ви візьмете просто всі функції з R в R неперервно, то їх вже є набагато більше, ніж континуум. І вже просто навіть описання якоїсь там топології на просторі на множині таких функцій через саму топологію вже стає дуже-дуже складним. І вивчення тим більше, тому що якщо там є більше, ніж континуум, то навіть важко собі уявити, що там може бути. Інтуїція там вже перестає зовсім працювати. І для того, щоб працювали інші методи, тобто насправді топологи вони роблять таким чином, вони вводять якесь поняття, наприклад, бази, і вони потім і пробують дати критерії, там, наприклад, неперервності функції через базу, ще чогось, там, збіжності послідовності через базу. Тобто, якщо функція там є неперервна, то діє тільки тоді, якщо для елементів бази виконується ось така там умова. Там їх таких умов може бути дуже-дуже багато. Ну і природньо виникає дві задачі. Значить, перша задача наполягає в тому, що задану топологію на X І задано якусь сім'ю підмножин як цієї топології. Стоїть питання таке, чи B, оця сім'я, є базою топології та. Тобто, оскільки баз може бути величезна кількість тої ж самої топології, то природньо спочатку перевірити, якщо ви хочете
працювати з симпатичним простором, то вам треба просто знайти якусь таку базу, з якою вам легко буде працювати. Ну і перший крок – це перевірити, що це є база. Тобто ви сказали, що це є база, ви починаєте з нею працювати, воно виявляється не база, тоді на тому все закінчується. І друга задача – це так зване породження топологу. Через базу. Через базу. Що це означає? У вас задана множина x. Зрозуміло, що бажано, щоб вона була не порожньою, так би там нема сенсу, ну, так би не порожня множина x. І у вас задана якась сім'я P підмножин в сім'ї підмножин множини х. І треба перевірити, чи P є базою якоїсь топології. На х. Ну, тобто, мова йде про що? Ви маєте якусь, наприклад, вам дуже потрібну властивість, яка описується через базу, і ви маєте якісь хороші критерії зв'язку цієї властивості через базу і простір. І вам треба побудувати топологію з певною властивістю. Якщо ви побудуєте таку базу, не знаючи навіть, яка там є топологія, то ви отримаєте топологію з тою певною властивістю. І зрозуміло, що треба просто перевірити, чи ця сім'я підмножин є базою просто якоїсь топології. Тобто, чи вона породжує цю топологію. Тобто, що це означає? Що існує така топологія, так? Що кожен елемент цієї топології є об'єднання елементів сім'ї цього кандидата на базу. Насправді, це у вас було в лекціях, і ці два критерії вони існують. Це перший критерій, це коли цей критерій 3-2-3, коли сім'я підмножин є базою конкретної топології. Зрозуміло, що ця сім'я підмножин має бути з цієї топології, так? Значить, бо елементи цієї сім'ї мають бути відкритими підмноженнями в топології. Ну і другий цей критерій 3-2-3, ми їх вивчили. Ну і другий критерій, коли сім'я підмножин є базою деякої топології. Я не знаю, якої топології, але я просто стверджую, що вона є базою якоїсь топології. Тобто існує топологія, так? Вона може бути дуже складною, але ви маєте якусь дуже простеньку базу, ви можете з нею працювати. Ну, от давайте спочатку подивимося з першим пунктом. Це критерій, там, під яким номером я вже забув, 3-2-3, добре. Значить, що це перший критерій? Він говорить так, значить, нехай в нас та теорема, підтвердження, це не суттєво, насправді це дуже важливий пане. Нехай х та утопологічний простір. Чи та утопологія на х та. Тоді сім'я Б, а це підсім'я Тау. Є базою топології Тау?
Якщо для кожного елемента у топології і для будь-якої точки, що міститься в цьому елементі, ну зрозуміло, якщо я кажу для кожного елемента, для будь-якої точки, то це у має бути непорожньою між нами. Існує елемент W з B, такий, що виконує цю норму, що X міститься W, а це W міститься в самому U. Тобто, якщо говорити про наявність, тобто уявність, це дуже просто. Які би вони взяли відкриту множину топології Тау У, так? І будь-яку точку, що належить цій множині, так? То існує елемент W, це існує з того претендента, що на базі, так? А цей з топології. Так? Що їх належить W, а W міститься. Ну, насправді, звідки це взялося? Та дуже простенько, якщо це перша річ, якщо це є база, то це зрозуміло, звідки береться. Тобто я беру будь-яку множину у топології, так? То у можна зобразити як об'єднання якоїсь у альфа, так? Де у альфа є елементи бази. Ну, я беру якийсь той у альфа, який містить точку х. У альфа 0. Зрозуміло, що він буде міститися в об'єднанні у альфа. Ну, а це є в нас у. Тобто я за беру W, це у альфа. От в одну сторону це простенько, в другу сторону це так само просто. Припустимо, що виконується ця умова, так? Що для будь-якого елемента топології, для будь-якого ікса, належить цьому елементу, і так, існує W, наш B. Ти що х належить W, а це міститься. Значить, покажемо, що це тоді буде базою. Звідси буде випливати, що буде базою. Припустимо, що це виконується для сім'ї B. Значить, якщо це виконується, я розгляну будь-яке у топології. І розгляну будь-яку точку X. Тоді з цієї умови впливає, що що? Що існує такий, я його позначу WX. З B, що виконується ця умова, що x належить до WX, а це міститься в O. Я спеціально тут написав WX. Що це означає? Я взяв, от в мене є U, в мене є точка будь-яка X, так, будь-яке U, будь-яка точка, що міститься в, і існує WX, що міститься цю точку. Ну, тоді я отримую, що наше U є об'єднанням оцих WX, що X пробігає всю множину U. Я тільки що побудував оці WX до тої умови. А що це означає? Що будь-яка відкрита множина топології Tau є зображенням елементів, є зображенням як об'єднання елементів сім'ї B. Це означення бази.
Тоді B є базою. Чудово. Другий критерій. Тобто, цей перший наш критерій, він конкретно говорить, що маємо якусь топологію, маємо якусь сім'ю підмножин цієї топології. Чи вона є базою. Другий критерій говорить трошки інше. Він говорить, тобто другий критерій, він більше є потужний, тому що він дозволяє будувати топологію. Значить, він говорить так, ми маємо якусь сім'ю підмножин, чи є ця сім'я підмножин базою якоїсь топології. Тобто, якщо в першому випадку, якщо так на хлопський розум, як казали мої покійні бабці, то що таке перший критерій означає? Ми маємо конкретно якийсь борщ, який ми хочемо по певному рецепту приготувати, і чи ми можемо з цих інгредієнтів, що в нас є, приготувати цей борщ. Саме конкретно цей борщ. Тобто, чи дана сім'я підмножин є базою конкретно цієї топології. Другий ж критерій говорить про те, що в нас є якась сім'я підмножин, чи є вона базою якоїсь топології. Тобто ви маєте, якщо так на хлопський розум, ви маєте якісь інгредієнти, чи ви можете з них приготувати якийсь борщ. Не конкретний борщ, а якийсь борщ. Що воно? Давайте ми попробуємо його сформулювати. Добре. Значить, сім'я підмножин множини X. Давайте сім'я ми її позначимо через B, так? Є базою. І тут я наголошу суттєво деякої топології на X. Тоді і тільки тоді, коли виконуються дві таких умови. Перша умова. Для будь-яких U і V з B і для будь-якої точки, що належить їхньому перетину, існує дубль V з B, який що виконується така умова, що X міститься в дубль V, а це міститься в їхньому перетині. І друга умова, що для будь-якої точки змножини X, чи будь-які елементи, існує, ну, скажімо, O з B, такий, що X міститься. Тобто на лекції говорилося, що якщо ми маємо якусь відкриту множину, беремо її будь-яку точку, що міститься, то ця відкрита множина називається околом цієї точки. Тобто відкриті підмножини, що містять точки, так ми будемо називати околами чи відкритими околами цих точок. В основному, в багатьох підручниках, що відкритий окіл, що просто окіл, це утитожнюється, ми будемо не забувати, що це все ж таки відкрити, бо це елемент топології. Як це довести? Ну, перша річ, якщо сім'я є базою, так, то проблем з цим нема. Ну чому? Якщо вона є базою топології, так, то сам X, давайте в ту сторону, необхідність
то сам X я можу зобразити як об'єднання якихось елементів у альфа з бази, так? Ну і тоді зрозуміло, що для будь-якої точки X з X існує такий елемент з цієї сім'ї у альфа, і позначу X маленьке, так? Що містить цю точку X. Друга умова виконується. Перша умова, значить, якщо я маю два елементи U і V з цієї бази, так? Це вже є база, так? Ну то ці елементи топології, то U в перетині з V є так само елемент топології. Значить, тоді за критерієм бази має існувати таке дубль В, так, яке туди мало би влізти, яке там міститься, чи просто рівне, так? Значить, ну а це що означає? Це а за критерієм бази фіксованої топології, тобто в тому випадку, якщо я маю У і В, це елементи бази топології, так, тобто в мене вже топологія фіксована, то я вже можу тим попереднім критерієм користуватися. Значить, це що означає? Що для будь-якої точки X, що міститься дубль V, так, перепрошую, що і що місце в перетині існує той дубль V, що це мало виконуватись. Ну чому? Тому що будь-який перетин двох відкритих множин є відкритою множиною. Цей W, це якраз там, де та елемент бази, що міститься в перетині двох відкритих множин за критерієм бази. Ще раз, якщо я маю два елемента бази, так, я розгляну їхній перетин, це є відкрита множина. Якщо він є непорожній, то він містить якусь точку. І тоді за критерієм вже фіксованої топології, так, бази фіксованої топології, має існувати елемент бази, так, що містить цю точку і міститься в цій відкритій підмножині, яка є. Значить, для баз це виконується. Тепер навпаки. Припустимо, що ці дві умови виконуються для сім'ї B, так? І треба показати, що ця сім'я B є базою топології на якоїсь топології на X. Ну як я роблю? Я просто цю топологію обзиваю дуже просто. Tau – це значить, елементи Tau, так? Tau складається з всеможливих об'єднань. Сім'ї B. Це за значенням бази. Що таке? Сім'я B є базою топології Tau, якщо кожен елемент сім'ї Tau можна представити як об'єднання елементів сім'ї B. А чи мені треба тепер показати, що якщо я розгляну всеможливе об'єднання елементів сім'ї B, то вони будуть задовольняти трьом аксіомам топології. Це перша річ. Порожня множина і сама X належить Tau. Давайте подивимося. Порожню множину я можу зобразити як об'єднання порожнє, тобто я жодного елемента не беру всієї сім'ї B. От я жодного елемента не взяв з B. Об'єднав, вийшла порожня множина. Є. X, як я можу взяти? Та дуже просто. X насправді, що X є об'єднанням сім'ї B, це випливає з другого пункту. Ну чому? Ну тому що я для будь-якого X з X, так, існує оцей O від X, так, з B, такий, що X міститься в O від X. Тобто для кожного існує такий X. Давайте я об'єднаю по X, по всіх X, що належить X, ці O від X. Оце дасть весь X. Значить, X там вже є прописано. Прекрасно. Далі.
об'єднання всеможливих оцих у альфа, так, з тау є елементом тау. Ну, якщо я взяв всеможливі об'єднання елементів B, ну то як я їх би вже не об'єднував, все одно вийде якийсь елемент з B. Тобто вийде все одно якийсь елемент з об'єднання B, так? Значить, це вже є елементом топології. Тої, яка там і будується, як всеможливі об'єднання елементів сім'ї B. Ну, там є. Ну і третє, саме важливе, що я беру будь-які У і В, то є з нашої тау, де тау є об'єднання, все можливе об'єднання сім'ї Б, так? І мені треба показати, що у в перетині з В є знову елемент тау. Як я роблю? Значить, давайте ми розглянемо будь-який x, який належить перетин. Значить, якщо x належить перетину, так, і оце u і v, вони зображаються як якісь об'єднання. Тобто я беру u, це є об'єднання по якихось u альфа. Не знаю яких. Де всі у альфа належить b. А v це так само є об'єднання по v бета. По бета, де v бета належить b. То якщо я візьму якусь точку з цього перетину, так, то вона належить u. І вона належить В. Тобто вона належить і цьому об'єднанню, і цьому об'єднанню одночасно, так? Якщо вона належить цьому об'єднанню, то це означає, що, що існує якесь альфа нульове, так? І таке, що, що X належить у альфа нульове. Якщо вона належить цьому об'єднанню, то існує бета нульове, що X належить В бета нульове. Якщо воно належить у альфа нульове і В бета нульове, там нулик допише, так? То це означає, то звідси випливає, що X належить їхньому перетину. Зазначеним перетином. У альфа нульове в перетині з У, з В. Бета нульове. Але яка є річ? У альфа нульове і у бета нульове вони належать сім'ї Б. Значить, то існує якийсь дубль В з Б, такий, що виконується X, міститься дубль В, а це міститься у альфа нульове в перетині В бета нульове. Ну а це ж то міститься, це оце міститься в У, а це міститься в В, значить. Тобто перетин, тоді оцей перетин міститься в У, так? І перетин міститься в В, значить. І він міститься в перетині У і В. Значить, що ми показали? Що кожна точка з перетину входить з якимось елементом W. Ну, щоб собі знову ту ж саму голову не морочити, то я той W, з яким ходить ця точка, туди позначу через X. Просто заіндексую X. Тобто, для будь-якого X ось такого перетину, так, існує таке W з індексом X, саме з індексом цієї точки, що X міститься в W X, і це міститься в цьому перетині. Ну, а тоді роблю таку процедуру дуже простеньку. Я просто об'єднаю оте VX, де X належить перетину У і В. Зрозуміло, що воно міститься в У і В, так? Ну, бо кожна точка X міститься в У і В, і кожен V. Але справа в тому, що яку я би точку не взяв в перетин, то тут всі є точки, значить тут є рівність. Значить,
Обернене включення. Значить, я показав, що якщо виконуються ці умови, то я кожен перетин можу зобразити у вигляді об'єднання елементів сім'ї Б. Значить, виконується аксіома Токолова. На що це все потрібно? Це вже є суттєве питання. Але перед тим, як це все потрібно, я би вам радив все ж таки прочитати цей курс є, наскільки я пам'ятаю, у мене на сторінці. Якщо зайти на мою сторінку, там є загальна топологія, теорема і задач. Ще версія за минулий рік. Ви можете їх спокійно почитати. Ось є введення топології і бази. Набирайте в Google Олег Гутік, заходите на сторінку. Якщо ви набрали Олег Гутік українською мовою, то вам покаже сторінку ось цю. Ось цю сторінку, тут заходите в видавничу діяльність, і там ви побачите загальну топологію в теоремах, прикладах і задачах. Нова версія. Клікайте на неї, цей курс лекції є тут. Добре, окей. Саме звідти я її тільки що підтягнув. Тут є це все доведені і так далі. Значить, для чого тут є? Саме в цьому курсі лекції згадується про одну таку топологію на R, яка має дуже багато хороших властивостей, і до сьогоднішнього дня з цими властивостями дуже пов'язано багато задач топології, які ще не є розв'язані. Ну, наприклад, чи R з топологією стрілки вкладається в фінально-компактний простір. По-моєму, це задача ще не розв'язана. Але суть не в тому. Ми будемо просто задавати топології на R. І на R на множині дійсних чисел ми визначимо таку сім'ю B. Я її позначу B з сетери від слова стрілка. Це будуть такі ось напівінтервали AB. А включаючи, Б не включаючи, що А менше за Б, і А, Б належить R. Тобто, наше, якщо говорити про топологію, так, то ми беремо R, ми на ньому визначаємо ось такі напівінтервальчики. Так? Якщо комусь так подобається, дехто це просто позначає як стрілки. Мені дуже зручно позначати як стрілки. Що це? Значить. Чому як стрілки? Тут зараз пояснюю. Якщо ви будуєте інтервальчик, так, тут якась точка лежить, якась не лежить, позначається стрілка. А, так. І у вас відкриті підмножини є всеможливе об'єднання таких стрілок. Зрозуміло, порожня множина, вона є порожнім об'єднанням таких стрілок. Тобто я взяв жодну з цих стрілок об'єднаю вишню і не вишню порожню множину. І треба перевірити, чи ця сім'я B є топологією на R. Давайте перевіримо. Ну, перша річ. Я перевіряю другу умову, що для будь-якого X з R існує елемент W
з B стрілки, так? Окей, що X належить до W. Це дуже просто. Ну, розгляну довільний X з R. Дійсне число. І розгляну ось такий напівінтервал. X, X плюс 1. Тобто, якщо формально, якщо я маю взяв за А X, за B взяв X плюс 1. Це є елемент нашої B-стрілки. Ось він є прописаний. Прекрасно. Тепер друга річ. Тобто перша умова, що для будь-яких U і V з B-стрілки і для будь-якого X, який належить передньо У і В. Тобто тут же закладається, що цей перетин є не порожній. Існує дубль В з Б стрілки, так? Такий, що Х міститься в дубль В, а це міститься в перетині У і В. Ну давайте схематично спочатку попробуємо, щоб не було ніяких проблем. Я маю якусь одну стрілочку, так. Я маю якусь другу стрілочку, це в нас буде А, Б, а це в нас буде С, Д. Там вже незалежності. Є якась точка, яка належить їхньому перетину. Ну то як я буду визначати елемент цей W? Та дуже просто. Я візьму альфа, позначу максимум АС. Бета, позначу мінімум БД. Ну, тепер давайте проаналізуємо просто напис. Значить, оскільки CD і AB не містять крайніх правих точок, так, то я маю, що X є менше за B, так, і X є менше за D. Але X є більш рівне за A, так, і X є більш рівне за C. Ну, я просто ці інтервали двоє писав. Інтервал А, Б і інтервал С, Д по тих точках, які там лежать. Ну, то якщо, якщо я візьму максимум А, С, то він так само буде менше рівне за Х, так? Тобто звідси зразу я отримую, що альфа є менше рівне за Х. Якщо я візьму мінімум Б, Д, то це буде одна з цих точок, значить це буде або Б, або Д, то це буде більше за Х. Ну, звідси, що випливає, що X належить на півінтервалу альфа-бета. Ну, і цей альфа-бета, цей елемент тої нашої B, і це в мене буде то наше W. Що це? Значить, для цієї B-стрілки виконується друга і перша умова. Значить, ця сім'я підмножин є базою якоїсь топології. Якої я не знаю. Але я знаю, що існує топологія, що сім'я B-стрілка є її базою. Ну, чому? Звідки я це взяв? Ну, тому що є критерій. Ось цей критерій 3, 2, 4. Сім'я підмножин множини х є базою ідеєю топології х, тоді тільки тоді, коли виконуються ось такі дві умови. Ну тут у 1, у 2, яка різниця їх там позначати? У нас що сутність є елементи так, сім'ї P. Тобто я перевіривши це, я стверджую, що існує топологія. Мене не цікавить навіть, як вона виглядає. Мені достатньо, що вона існує.
Ну так, просто треба зрозуміти, що оця насправді ці твердження, про які ми говорили, твердження 3, 2, 4, це не є твердження конструктивне. Це твердження так зване екзистенціональне. Тобто, що існує об'єкт, що Б є базою цього топології. Тобто базою цього об'єкту, так як топологія. Перша ж теорема стверджує, що твердження, що за яких умов сім'я Б є базою конкретної топології. Тут мова не йде про якоїсь, а ви вже маєте якусь топологію, ви маєте сім'ю підмножини цієї топології, що вона є базою. Тобто тут мова йде про конкретний. Другий, це мова йде про якусь абстрактну сім'ю підмножин. Це щось трохи зрозуміло, що я говорю, чи ні? Так, тут мене хтось чує. Так, зрозуміло. А кому це зрозуміло? Я не почув. Не побачив тобто. Це я, наче хто? Чи Юля? Почуй, ви дуже секретні. Ой, господи, як з вами ваш код? Давай. Йдемо далі. Справа в тому, що в топології є поняття, які дуже сильно пов'язані з кардиналами. Це поняття ваги простору. Тобто це не просто, тобто є певні властивості топологічних просторів, які при певних, скажімо, чи відображеннях зберігаються, чи в сторону образу, чи прообразу, чи при певних операціях зберігаються. Ну от, йдете вчити, що таке тихоновський добуток просторів. Ну, є там теорема Пондічері, яка стверджує, що при певних умовах на кількість елементів, на потужність добутку, якщо простори всі є сепарабельні, то він так само є сепарабельним. Значить, тобто є якісь певні властивості, які зберігаються, скажімо, операціями над топологічними просторами. Взяти вчити, що таке фактор простір, що таке. Ну, є одна з таких цікавих властивостей. Це, наприклад, є вага простору. Що таке вага простору? Значить, якщо я розгляну, значить, якщо X в мене просто тау-топологічний простір, то я можу розглянути сім'ю всеможливих баз. Це сім'я всеможливих баз топології Тау. Значить, і раз я маю сім'ю всеможливих баз, а ну, мені достатньо показати, що вона є непорожньою, так? Ну чому? Бо тут хоча б існує сама топологія цієї сім'ї. Вона вже є базою автоматично. Значить, то я можу розглянути потужності цих баз.
Зрозуміло, що мова йде про конкретно фіксовану топологію, так? Ну і після того розглянути мінімум. Цей мінімум завжди існує. Ну, чому? Правда, що це є кардинали. Будь-яка сім'я, будь-який кардинал є ординалом. А ординали, вони мають одну дуже хорошу властивість, що будь-яка підмножина в ординалах має найменший елемент. Тобто інфімум завжди збігається зі мінімум. І тоді оцю властивість, вона позначається дуже просто. Позначається W X tau. Це такий кардинал, так? Це мінімум потужності всіх баз топологічного простору X tau. І цей кардинал називається вагою лічного простору X tau. Вага лічного простору. Ну, давайте приклади. Ну, такий приклад з вагою пов'язаний. Що я, якщо x tau d дискретний простір, то я стверджую, що його вага дорівнює потужності самого простору x. Тобто, про що мова йде? Що існує база, яка має стільки ж само елементів, скільки має простір x. Тобто існує об'єкція між базою дискретної топології і елементами логічного простору x. І між точками логічного простору x. Це лише виконується. Ну, у випадку, скажімо, в даному випадку дискретного простору. Існують є простори дуже великої потужності, але вони можуть мати звичайну базу. Наприклад, кожен антидискретний простір, він має скінченну базу. Значить, вона є звичайна, які б ви не брали x величезної потужності, він завжди має звичайну базу. Отже, ми отримуємо, що отримуємо таку цікаву річ, що існують простори, як з дуже великої потужності, але мають звичайну базу, навіть скінчайну. Ну, а скінчайна вважається звичайною. Як це довести? Та доводиться дуже просто. Ми можемо взяти базу дискретної топології BD. Ми про це говорили. Це одноточкові підмножини простору X. Ну, зрозуміло, що кожну підмножину можна зобразити у вигляді одноточкових підмножин цієї множини, так? Тож це буде базою. Зразу випливає з того, що я тільки що сказав, там десь є вправа в курсі лекцій, де вона там є. От є вправа 3.2.1, доведіть, що сім'я B є базою дискретної топології, на X тоді лише тільки тоді, коли B містить усі одноелементні підмножини X. Чому вона має містити всі одноелементні? Тому що для будь-якої точки X з X, оця множина, одноточкова множина, бо це дискретний простір, там будь-яка підмножина, вона є відкрита X, вона є елементом tau d. Отже, кожна точка, як підмножина, є відкритою в дискретній топології. Значить, всі точки мають бути там в цій базі, існувати всі однотучкові підмножини. Всі точки, як однотучкові самі підмножини. Значить, ну і що ми показали? Ми показали, що цей простір, дискретний простір, має базу, яка складається лише з однотучкових підмножин. Зрозуміло, що з того, що попередньо, що було доведено, що будь-яка база дискретного простору містить всі елементи цього простору як
відкриті підмножини, зразу випливає, що це є найменша база. Тобто вона міститься в кожній базі дискретного простору. Ну а таких одноточкових підмножин в х є стільки ж саме, скільки точок в х, тому що я ставлю просто відображення кожній одноточковій підмножині, я ставлю відповідність саме точку х. Я перепрошую, що ніхто не дає жити. Усталося. Руслан, я на пару по університету, що ти хочеш? Руслан, я зараз лекцію маю, відчепись від мене, потім тобі перезвоню. Значить, ми можемо побудувати таке відображення, так? Це є звідки з цієї бази БД, так? В це відображення в самому множину х цієї бази. Вона є об'єктивною. Ну чому? Бо ми кожному в однопочковій множині ставить цю множину х. От і все. Які у вас є питання до цієї задачі? Прошу. Добре, питань нема. Прекрасно. Це не те, що їх все розуміє. Значить, якщо ми візьмемо звичайну топологію на R. А що таке звичайна топологія? Та у звичайне, так? Це є всі такі підмножини в R. Такі, що, які можна U зобразити як всеможливе об'єднання інтервалів. Якесь А альфа, так? Б альфа. Не знаю, які вони там є, ті, але є такі інтервали, так? Природньо виникає таке питання, а яка вага у цієї буде R зі звичайною топологією? Виявляється, що вага – це є просто звичайний аліп 0 або омега. Ну, чи омега. Не суттєво. Тобто вага є звичайна. Чому? Просто ми тепер ми візьмемо, побудуємо базу цієї топології з такою умовою, що всі кінці, тобто я буду будувати базу без звичайної, так? Нам буде складатися до таких речей. А, альфа і бета. Так? Що альфа і бета є раціональними. Ну, зрозуміло, що альфа є менше за бета. Значить, ну чому це так можна зробити? Чому я можу це представити, як чому існує звичайна база? Ну, давайте ми візьмемо будь-яке U зі звичайної топології. Тоді оце У я можу, ну, я візьму будь-яке х, яке належить цьому У, так? Ну, тоді оце У є об'єднання якихось, там як я їх писав, А альфа, Б альфа, так? По альфа. Значить, я візьму, тоді існує такий альфа-нульовий індекс, так, що х належить у цьому інтервалу а альфа-нульове, б альфа-нульове. Тобто, що я маю насправді? Оці точки х, так, є якийсь інтервал а альфа-нульове і б альфа-нульове.
Зрозуміло, що всі точки між А альфа нульовим і Б альфа нульовим належать цьому інтервалу. Ну, тоді що я маю насправді? Але давайте тоді ми просто пригадаємо таку властивість раціональних чисел. Раціональні числа мають дуже хорошу властивість, що для будь-яких А, ну давайте без А і Б, будь-яких X, Y, Z, таких, що X менше за Y, так? Існує таке Q раціональне, що X менше рівне Q, а це менше рівне Y. Тобто між будь-якими двома дійсними числами різними існує завжди раціональне число. Та хай буде, якщо це так, x є дійсним, b0 раціональне, значить існує якийсь там, як ви його позначили, ну нехай це бета, так, з q, яка лежить між x і b, b і бета альфа 0. Знову, А альфа 0 є раціональним, є дійсним, так? Х є раціональним, значить існує раціональне якесь альфа між ними, так? Тому розумію, як я тобі записую. Це замислю, так? Ну, значить, а що я звідси насправді отримую? А звідси з того, що було сказане, ось звідси, так? Випливає що? Що x належить альфа бета, так? Ну а це міститься як підмножина а альфа 0, б альфа 0. Так? Ну а це міститься в об'єднанні ось цьому у альфа, у а альфа. Так, Б альфа, так? А альфа, Б, Б альфа, так? Ну, а це є моє У. Тобто, насправді, я взяв для будь-якої відкритої множини в звичайній топології, я побудую, і для будь-якої точки, ось для будь-якої відкритої множини, це У, і для будь-якої точки, що міститься в У, я побудував інтервал з раціональними кінцями, що містить цю точку, і міститься в цій відкритій множині. Ну, а тепер пригадаємо таку річ. Скільки є раціональних точок? Їх є звичайна кількість. Скільки є інтервалів з раціональними кінцями? Їх є так само звичайна кількість. Чому? Бо інтервал з раціональними кінцями я можу ототожнити з точкою декартового добутку раціональних чисел самих на себе. А обидві є звичайні, декартовий добуток звичайних множин є множина звичайна. Значить, таких інтервалів з раціональними кінцями є звичайна кількість. Тобто я для кожної відкритої множини побудував базовий окрім з раціональними кінцями, що міститься в цій відкритій множині, що містить дану точку, так? Це міститься. Значить, а таких інтервалів є звичайна кількість. Значить, що це означає? Що я тільки що скористався першим критерієм бази, що я маю звичайну топологію. І для будь-якої відкритої множини, і для будь-якої точки, що вона містить, існує інтервал з раціональними кінцями, що містить цю точку і цю множину. Значить, це сім'я таких відрізків з раціональними кінцями утворює базу такової. Ну, а зрозуміло, що їх є звичайна кількість. Значить, відповідно, ви запитаєтесь, а раптом їх є скінченна кількість? Відповідь є дуже простенька, їх є нескінченна кількість. Ну чому? Тому що я можу розглянути ось такі інтервали і плюс 1. Так, вони є відкриті підмножини, звичайні топології. І коли я і візьму, пройде всю множину цілих чисел, так?
Якщо б була скінчена, то в кожну без таких множин можна було би залізти з тої скінченої. Але всі в неї не перетинні. Ну то за принципом Діріхле, так, їх має бути хоча б нескінченна кількість. Ну, а оскільки є звичайно, значить їх буде звичайна кількість. Це зрозуміло? Прошу. Бачу, ви дуже далеко щось реагуєте. Це може рад. Так. Значить, перше, значить, я випрошу що на наступний раз. Значить, домашнє завдання. База та передбаза. Тепер читаєте. Тоді вправо. Вправо. 3-2-1. 3-2-2. 3-2-3. 3. Ну, я думаю, що цього поки що досить. Друга річ. Повертаєтесь до першої параграфу, там, де є означення тиклічних просторів. І тут мова йде якраз про такі поняття, як внутрішні замикання, що таке межа, що таке оператор взяття внутрішнього, що таке оператор замикання. Восени. Ось є оператор взяття внутрішнього, так що оператор замикання. Їхні певні властивості. Я попрошу це прочитати і розібратися з цим на рівні значення. Що таке щільна множина або всюди щільна. Я вже не буду казати, що таке пощільна чи ще щось. Це вже таке більш складні речі. Ну і от є така дуже хороша задача 3.1.9. Перша частина – це довести, що tau z топологія на x. Тобто ми розглядаємо нескінченну множину x, так? І розглядаємо у такі підмножини від суд, що або вона є порожньою, так? Або доповнення до неї є скінченною. Це так звані кофінітні топології на множині. Довідіть, що вона є топологія. Прошу, які є питання? Прошу. Є якісь питання до мене? Немає. Може, можете сказати, коли плануються якісь контрольні, самостійні, що це буде? Коли ми будемо бали збирати якось? Бали це круто. Не знаю, ну десь після наступного тижня щось буде. Я повідомлю, як мінімум за тиждень наперед. Просто, як казав один мій знайомий рибак, що для того, щоб йти на рибалку, треба мати вудочку. Ну, так що вивчитися, щоб мати вудочку. Добре, на цьому я буду завершувати цю дефіляду. Я бажаю вам здоров'я і всього.